Хмельничанка Наталія Бондар участь у вікі-марафоні бере вперше. Дівчина розповідає, статтю до онлайн-енциклопедії писала про подільську поетесу Надію Вітвіцьку. Про її творчість, її збірки, вірші. Її не було в вікіпедії. Ми шукали людей, яких ще немає в вікіпедії. Можливо, буде корисно для когось. За словами завідувачки сектору електронних ресурсів Хмельницької міської центральної бібліотеки Валентини Міхалевської, сьогодні до написання статей у Всесвітню енциклопедію міг долучитися кожен бажаючий. Учасниками заходу може стати будь-хто, хто бажає долучитися до створення нових статей. Сьогодні до нас завітали як працівники бібліотек, так і користувачі, які до того не були знайомі з Вікіпедії, але побачили анонси у Фейсбуці чи на телебаченні. Всеукраїнський марафон «Я пишу у Вікіпедію» в обласному центрі проводиться вже втретє. Координатор проекту Аліна Возна каже, для написання статті необхідно дотримуватись певних вимог. Є певні технічні вимоги до написання статей у Вікіпедії. Стаття має бути унікальна, стаття має бути написана людиною особисто, так? Вона має мати енциклопедичний стиль написання. Людина має користуватися джерелами, офіційними джерелами для того, щоб написати цю статтю. За словами організаторів, марафон триватиме 5 днів. Олександра Карпунець, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.